дитина Марії не загине. Я взагалі-то не підношу руку під час проповідей. Це зробив святий Альфонс, засновник місійного чину редемптористів. Він був неаполітанець. І неаполітанці мають такий, може, звичай, може, таку практику. Вони, коли говорять, багато жестикулюють руками. Може, це їм допомагає, але в нас то незвично руками розмахувати, так мовити. Але святий Альфонс був щирим неаполітанцем. І він, щоб звернути увагу людей на щось дуже важливе, принесив руку до гори, щоб всі були уважні. Він хотів сказати, святий Альфонс, наш засновник, що коли людина віруюча себе віддає під опіку, під покров Пресвятої Богородиці, хоч би які випробування не сталися в її житті, вона не загине. Вона буде переможцем, бо Мати Божа попровадить таку душу, таку людину, дорогою правди аж до вічного спасіння. Святий Альфонс був дуже обдарованою людиною. Вже в 16 років він захистив докторат цивільного права і церковного права. Міг бути юристом на сьогоднішній день, кажучи, адвокатом, прокурором, чи міг бути правником, оборонцем церковних судів, церковного права. Але тільки був скорим в науці, також він мав інші обдарування. Святий Альфонс мав талант іконопису, також писання поезії, віршів. Навіть композитором він був. Ті вірші свої він укладав на мелодію, тобто надавав ноти. І славно відомо, цілому католицькому світі пісня на честь Богородиці «Сальве Реджина, матер мізерикордія, віта дольче, есперанца ностра сальве». То наша радуйся, Марія, Мати Милосердя. Життя насолода, надії наша, радуйся. Цілий католицький світ співає цю пісню святого Альфонса, яку він написав, і віршик, і написав мелодію. А може навіть не знаю, що це наш засновник написав цю пісню на честь Богородиці. Святий Альфонс, великий місіонер, проповідник, він свою духовну основу на трьох, так би мовити, духовних основах, як би сказати, духовних китах. Перше – це є почитання, страдання Господа нашого Ісуса Христа, Його хресна дорога, Його розп'яття на Оловті. І дуже часто святий Альфонс, роздумуючи над терпіннями, стражданнями Ісуса Христа, може із вас хтось бачив страсті Христові Мела Гібсона, режисера. І як хтось бачив в перших часах, де котрі люди не витримували така велика напруга, переживання, котрий до фільм тільки частинно відтворив це, що Христос Господь наш пережив хресною дорогою, аж до Лофти, аж до розп'яття. Тому що Альфонс змалював дуже живі образи і картини, можна назвати ікони. І під час своєї проповіді він представляв для людей, щоб люди споглядали на розп'яття, на страдання Ісуса Христа, щоб більш живу участь брали у живому Слові Господньому. Друга така основа духовності Альфонса – це і почитання Пресвятої Євхаристії. Святий Альфонс сам дуже любив, духовно, не мов би, поринав, затоплювався почитання Ісуса Христа Євхаристійного, пам'ятаючи слова Господні. Кожен, хто буде споживати хліб, що я дам, куди з неба сходить, кожен, хто буде їсти тіло і кров Сина Чоловічого, буде мати життя в собі, і я воскрешу його останній день. Ця побожність, набожність святого Альфонса була так великою, що від кожного дня по кілька годин перебував перед престолом, перед кивотом, прославляючи любов Господню, любов Ісуса Христа, Пресвятій Христі до нас і з вами. А навіть уложив на кожний день місяця так зване відвідування святих тайн, не тільки сам, а з цілою парафією, з цими людьми, котрі
належали до храму, де він служив, він з людьми також прославляв, почитав Ісуса Євхаристійного. Без Євхаристії нема християнства. Без святого причастя люди духовно будуть мертвими. Тому Христос попереджує, кожен, хто не їстиме тіло сина чи не питиме крові, не буде мати життя в собі, не буде мати духовного життя. Біологічне так, може. Але духовного життя душі і серця, Божої благодаті, без Христа Євхаристії є в християнстві неможливо. І третім таким основою духовних Штольфонса – це почитання Пресвятої Богородиці. Так дуже любив Штольфонс Пресвяту Небесну нашу матір Неньку, що як тільки міг, він старався всіх залучити до почитання, прославлення Пресвятої Богородиці. І тому так є, невіддільно, де є редемтористи, там обов'язково є почитання Пресвятої Богородиці, а особливший спосіб – ікони Матері Божої Неустанної Помочі. Це не тільки духовність самого Святого Альфонса, нашого засновника. Ця духовність, вона передалася всім редемтористам. І цю духовність також був наповнений в своєму житті блаженний священномученик Миколай Чернецький, котрого ми сьогодні вшановуємо пам'ять і блаженного священномученика Миколая Чернецького, і інший священномученик і священномученець, котрих 27 сьогоднішній день спогадуємо. Можна так би мовити здивуватися, чому церква акцентує в житті людей праведних, набожних, побожних не день народження, але момент переходу із цього земного життя до вічного. Тобто, немови звертає увагу на смерть людини, смерть цю фізичну, так би мовити. Бо властиво, коли народжується мала дитина, і невідомо, хто буде з тої маленької дитинки, чи якась знаменитість, чи нікому невідома особистість. Тобто, нічого не можна. Бували випадки, коли пророчим духом Божі угодники пророкували чи передвіщали майбутнє тої чи іншої дитинки. Але в більшій мірі, коли людина прожила праведне, богоугодне, навіть мученичне життя задля Христа, задля Євангелія, і тоді можна на це життя подивитись з подивом і прославити Господа. Тому і церква звертає увагу на завершення життя людини. Але ми того завершення чомусь боїмося. Ми не хочемо в нашому житті, навіть християнському житті, не хочемо це слово чути, згадувати про смерть. Ну, якщо би так можна було собі уявити, якщо б маленька, ще не народжена дитина в лоні матері, ми всі народилися, і завдячуючи нашим батькам, і прийшли на цей світ, 9 місяців перебуваючи в лоні матері. Але якщо б дитина сказала, а я не хочу народжуватися, той світ такий, може, холодний, може, небезпечний. Мені в лоні мами є добре, є повне страхове забезпечення, мама мене годує, охороняє, всім забезпечує. А на що мені родитися? Той світ жорстокий, може, грішний, безчинний, беззаконний. Як може дитина побачити цей світ, не народивши? Мусить народитися. І ми навіть не ставимо собі питання, що маленька дитина навіть тіше, ми радіємо. Слава Богу, що нарешті дитинка прийшла на цей світ. А пізніше приходить перше слово мама, тато. Дитина говорить, перший крок, перший клас. І потім останні дзвони, перша стипендія вищого учбового закладу, перша зарплата. І приходить з часу в часу приходить перша пенсія. А далі не говоріть. Бо далі що буде? Смерть. Так довго, як ми живемо, дорогі Христі, на землі, ми неба не побачимо. Мусить бути смерть в житті людей. І віруючи, не віруючи, кожна людина, котра раз народилася, мусить бути присутня смерть. Це неправильно названа смерть. Це є властиво перехід. Перехід від земного до вічного, до небесного. І віруючі люди цей перехід зустрічають з радістю, без страху.
а не віруючи зі смутком. То правда. Ну, вони знають, що їх чекає. Всіх віруючих людей, котрі мають набожність почитання Христої Богородиці, котрі возвеличують цілим своїм життям любов Ісуса Христа, стражучого, терплячого, котрі почитають Христову Євхаристію, кожен неділі свято приступає до святих таїн, така людина знає Ісуса Христа цілим своїм життям. І коли вона переходить від того земного життя до небесного, Господь наш Ісус Христос так само говорить до такої душі: «Я знаю тебе, знаю ціле твоє життя, увійди в радість Господа і Бога твого». Ось сьогодні ми радіємо з тої події, що блажений священомученик Миколай Чернецький вже і в небесній радості, але на землі не було завжди радісним його життя. Перебуваючи в мордорських таборах, таборах смерті, їх називали за сталінських часів, владика Чернецький, владика Миколай, і там не переставав голосити Слово Боже. Хоч і знущалися над ним тюремне начальство, але в'язні, найді рецидивісти, ті, котрі багато разів вже провинилися, вони зверталися до владики за духовною допомогою. І ось владика Чернецький звертав увагу на небо, на вічні правди. І прийшов один, ну, можна сказати, бандит, котрий багато разів вже суджений, рецидивіст. І після приготовлення, після науки владики Миколая, він посповідався владики. І тоді з таким трепетом каже: «Владико, ви тепер, напевно, на мене дивитесь, як зупиєш такою презирством, огидою, бо ви бачили ціле моє життя. Дуже воно було зле, недобре, і неугодне Богові, і недобре для людей, і для мене недобре». А владика каже до нього: «Якщо би ти зараз помер, ти підеш просто до неба. А коли би я зараз помер, я не знаю, тому що ти висповідався, а я не маю Господу сповідатися». Так шанував владика Миколай святі таїни, сповідь, святе причастя. І це передалося навіть після його смерті. Скільки людей приходило на Чарківське кладовище на гріб Миколая Чернецького. Забороняли, охорона стояла, міліція відганяли. А люди безперервно потоком і день, і вночі, і взимку, і літом, весною, через час йшла немовби шнурочок людей. Що вони там знаходили? Звичайна могила так виглядала. Але то не звичайна могила. То немовби великий колодязь Божого благословення. Бо брали щепочку землі із могили великої Миколаївча, приклали до рани, злояка з нового покоління, недобре, відкрита рана і внутрішні якісь болі. Приклали, через ніч людей переспали і здорово. Великий Миколай помагав своїм молитвам не тільки за життя, але й помагав після своєї блаженної смерті, прославляючи Божу доброту і Боже милосердя. І ми, дорогі Христі, ми живемо для чого? Щоб збагатитись, щоб бути багатими, бути здоровим, бути сильним, мати владу. Однозначно, що ми живемо для того, щоб бути учасниками життя вічного і Царства Небесного. І сам Христос питається в сьогоднішньому Євангелії, що це є життя вічне? І Христос сам відповідає: «Життя вічне – це є те, що пізнали тебе, Бога і Отця, і Сина Єдинородного, котрого ти післав у цей світ». Це є життя вічне, коли людина віруюча не тільки вірить в Бога, не тільки щось чула, не тільки прочитала собі найсвященне писання, але людина віруюча, котра пізнала Бога і Отця, пізнала Ісуса Христа, пізнала благодать Пресвятого Духа, пізнала Пресвяту Троїцю, своїм життям пізнала опіку, покров Матері Божої, нашої Небесної Неньки. Пізнати Бога – це означає постійно жити в Божому благословенні. Так близько, як говорили про це апостоли, це, що очі наші бачили, це, що вуха наші чули, це, що наші руки доторкалися, ми вам звіщаємо. Тобто це означає бачити Бога присутнього у твоєму житті.
доторкатися до самого Христа Господа через святі тайні, сповідь і святе причастя. Приймати благословення Святого Духа, щоб возвеличувати ім'я Пресвятої Богородиці. Це і так знаменно, що в тому храмі ми всі діти Матінки Божої. Бо якраз в ті дні розпочинається ювілейні урочистості, бо саме в 1866 році папа Пій IX передав ікону Матері Божої Останньої Помочі під відповідальність, під опіку редемптористів і сказавши до них пам'ятні слова. Подбайте, вчиніть так, щоб ця ікона Матері Божої Останньої Помочі була почитувана і знана в цілому світі. І ці редемптористи виконали цю місію. Бо сьогодні де є монастир редемптористів, де є храм, котрим опікуються редемптористи, там обов'язково є ікона Матері Божої Останньої Помочі. Тож, як ми перебуваємо під таким могутнім покровом, під опікою нашої Небесної Неньки, не біймось нічого. Ми переможемо. Переможе Україна, переможе наша держава. Помимо всякого зла, котрий чорт, диявол, творить на нашій землі, ми переможемо, бо з нами Бог, бо з нами Христа Богородиця. І в цьому нехай допоможе нам також опіка і заступництво блаженного священномученика Миколая Чернецького, котрого сьогодні ми праздні храми святкуємо. Господи, через молитву і заступництво Пресвятої Владичиці Богородиці, Матері Божої Останньої Помочі, молитвою і заступництвом блаженного священномученика Миколая Чернецького і інших новоблажених нашої церкви, Христе Боже, спаси і помилуй душі наші. Амінь.